Хочу що. Привітайте, будь ласка, тернополян з Днем Святого Миколая. Що б ви їм хотіли побажати? Я думаю, ну, за вами і так багато слідкують, дуже цінують ваші спогади. Новий рік скоро. Так. Скоріше з людьми. Добре. Ви знаєте, що? Мені настільки зараз серце болить. Я по ночах спати не можу. Я до п'ятої години не сплю. Я добре, що є молитва. І я маю що молити, маю багато молитв, знаю на пам'ять, так молодші молитвенники. Тепер така молитва і до Святої Бригіди, і все. Що я хочу побажати Україні, мої дорогі державі, многострадальні. Я хочу, щоб не було війни. Я не можу терпіти, сьогодні я побачила хлопця, хлопець високий, гарний. Він де так кидає лівою ногою протеза. Я його побачила, через вікно прийшла, кажу, Савчику, я не можу ще до того дивитися. Я кажу, зараз що, хлопець? Кажу, молодий хлопець, він вже без ноги, він не має ноги. Я бажаю, щоб того не було. Та вже вистачить наше покоління, вже натерпілося, то ще маєте ви, діти. Я на тих солдатах, як покажуть по телевізору, я на них. Якби я була здоровша, клянусь вам, я би втекла з дому. Клянусь вам. Якби мене не боліла нога, я би втекла з дому, і я би пішла до тих дітей, я би їм їсти варили, сорочку прала. Даю вам чесне слово, я клянуся перед Богом, що я би то робила. Я не хочу, щоб на Україні гинули люди, я не хочу. Я не хочу, а та Москва, невже її ще мало? Вона ще не напилася людської крові. Вона ще не напилася, вона ще справу має.